A Ukrainian tank platoon fighting near Bakhmut said on March 29 it had fired shells on Russian dugouts after returning from combat mission. Platoon Commander Bender, who didn't want to share his real name for security reasons, said his tank achieved its mission successfully as his crew parked the vehicle in a hideout. "We just fired on Russian positions somewhere near Bakhmut to support our infantry. We destroy infantry dugouts," he said. Asked about Western weapons supplies and their impact on the Bakhmut front, the commander said that they'd make the Ukrainian military stronger. "We expect to grow much stronger with the new military vehicles. These vehicles are up-to-date, modern, they have better weapons," he said, adding he'd like to drive a US Abrams tank one day. His subordinate Harrison, the platoon's gunner who also only gave his nom de guerre, said he felt no fear when riding the platoon's Soviet-era T-64 tank. Росіян десь під Бахмутом, на Бахмутському напрямку, підтримали нашу піхоту, знищили бліндажі піхоти. І основна наша задача – це підтримка піхоти. То очікуємо дуже сильне підсилення з новою технікою. Бо це нова техніка, сучасна. З сучасним озброєнням і з кращими можливостями, більше ширшими можливостями, ніж це. Хотілося б сісти за Абрамса, бо він має більш кращі характеристики бойові. Бойові характеристики, ходові характеристики, якості. Тому цікава саме ця техніка. Ну, якось набагато простіше. Звичайно, ну, всі люди, всі ми військові, ми боїмося, але цей страх вже він дуже сильно контролюється. Ну, типу, коли виконуєш саме бойове завдання, ти не переймаєшся через те, що тебе там можуть поранити або вбити, або твою машину підіб'ють. Ти просто робиш свою роботу, ти про то не думаєш. Це вже потім, відповідно, коли вже бій закінчився, так, то вже починаєш якось осмислювати, але це вже... Це танк Т-64 в модифікації БВ, ще радянського виробництва. Був зроблений на Харківському бронетанковому заводі. Дуже непогана машина, в принципі. Працює вона кожного дня. Майже кожного дня ми виїжджаємо на якісь бойові завдання, виконуємо різні місії.